Полудень в Україні, на Інтері новини, і я Ольга Бондарчук. Добрий день. Терористи на Сході активно б'ють по позиціях українських військ. Вкрай напружена зараз ситуація в районі Вуглегірська у Донецькій області. Там терористи ведуть обстріли з мінометів. Неспокійно і в районі Смілого на Луганщині. У боях поблизу села Кримське загинув один український військовослужбовець. Троє поранені. З Росії на окуповані території Донбасу продовжують заїжджати колони військової техніки. Це дані штабу АТО. Більше новин з передової в нашому сюжеті. Ані на день не припиняється стрілянина на ділянці фронту поблизу Дебальцевого. Військові розповіли, напередодні кілька снарядів вибухнуло в житлових кварталах міста. Поранених і загиблих немає. Що стріляють? Які нападіння? Саме не часто? В основному це гради і артилерія з Росії. Тобто в основному точні удари по блокпостам, по людям. Ну, і взагалі навіть іноді мажуть і виходить, попадає в міст. І розрушають город. У відповідь бійці не стріляють. Їм заборонено використовувати важке озброєння. А стрілецьку зброю можна застосовувати тільки з метою самооборони. Тоді як часто розвідники і диверсанти бойовиків підбираються зовсім близько до наших блокпостів у передмісті Дебальцевого. Тому військові періодично цілять по лісосмугах навколо своїх позицій. Кожні дві години проводимо простілку, нічний час. Для запобігання проникнення диверсантів, розвідників і спостерігачів. І коректирувальників, так можна сказати. Що ви стріляєте? Ну, стрілецька зброя, легка стрілецька зброя. Автомати, кулемети і все. На передовій українські бійці отримали нову зброю, тільки зроблена вона ще в радянські часи. Наприклад, кулемет 74-го року. 40 років зброя лежала на складах і ось тепер згодилася. Військові зараз займаються пристрілюванням. Зброя не нова, все радянська, але в хорошому стані, новенька зі складів, працює безвідказно. Солдати потроху готуються і до холодів, запасаються противірусними препаратами і теплими речами. Ось приїхала вантажівка із взуттям і зимовими штанами. Але якість екіпіровки, виданої армійським керівництвом, розчаровує бійців. Посучити це кірза. Вона жорстка, вони часто можуть натирати ноги, ось ці місця слабі, вони рвуться дуже. Тобто вони при хорошому такому, знаєте, їх використання, експлуатації, може бути там місяць. Це ще найбільший склад. І про Донецький аеропорт. Там стріляють менш інтенсивно, ніж у попередні дні. Українські військові продовжують контролювати термінали та злітно-посадкову смугу. А на Луганщині активні бої точаться в районі Смілого і Первомайська. Під вогнем опинилися військові із 31-го блокпоста. Бійці Нацгвардії розповіли, тут активно застосовують важке озброєння. Нас почали бомбити десь мінометами, гаубицями. Навіть всі ще не прокинулись. Хто був на посту, то зразу сповістили всіх і всі збігли в укриття. Через бойові дії постраждали мирні жителі. Залп града накрив селище Гірське. Ракети розривалися прямо на вулицях. Один із снарядів влетів у двір і зруйнував сарай. Люди, які живуть у будинку, кажуть, коли почули перші вибухи, хотіли сховатися в підвалі саме цього сараю, але забарилися. Це їх і врятувало. Це мій, двір. І жена дзвонить в істерику, розумієте? Я не знаю. У них час шок. А жена в це время в домі знаходилася? Ну, хотіли в підвал, ну, як-то сработало у мене шесте чувство, закинула малого в коридор і впала сама на нього. Та вони тримаються як можуть. Бійці кажуть, що з моральним духом у них все гаразд. Адже за їхніми спинами рідні люди і домівки, які вони зараз захищають. Свої рідні привіт передати рідним, друзям, знайомим і всім, хто мене знає, і всій Україні. Привіт. Слава Україні! А по інший бік фронту серед терористів знову спалахнув конфлікт. В інтернеті з'явилася зйомка з камер відеоспостереження. На цих кадрах одна банда бойовиків б'є інше угруповання. Під гарячу руку потрапили й звичайні перехожі. Що не поділили терористи, точно невідомо. Ольга Сас, Руслан Смещук, Веніамін Трубачов, телеканал «Інтер». Менше 1% голосів виборців залишилося підрахувати Центрвиборчкому. Результати незмінні. До ради проходить 6 політичних партій. Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Об'єднання Самопоміч, Опозиційний блок, Радикальна партія і Батьківщина. Що зараз відбувається у ЦВК, знає наш кореспондент Олена Центила. Олено, привіт. Ну, скажи, будь ласка, чи можемо розраховувати, що до кінця дня почуємо остаточні результати виборів?
Олю, до бажаної цифри у 100% залишається менше половини. 99,54% протоколів в електронному вигляді вже опрацьовані, дані внесені в систему вибори. Натомість не можна сказати точно, коли саме комісії передадуть усі електронні протоколи до ЦВК. Що можна сказати про сьогоднішню роботу? Буквально півгодини тому Центрвиборчком продовжив свою роботу в якості комісійного засідання, на якому приймають протоколи із мокрими печатками. Першими сьогодні прийняли комісію номер 107 Луганська область, місто Лисичанськ, і у членів ЦВК зауважень поки що немає. А комісії подякувати за роботу в найскладніших умовах проведення виборчого процесу. Шановна Наталія Іванівна, ми дякуємо вам особливих умовах, в яких вам довелося працювати. Також ми вам дякуємо за точне встановлення підсумків голосування в межах одномандатного виборчого округу. Сподіваємося, що у Центральної виборчої комісії не буде підстав зобов'язувати вас вносити зміни до основних підсумків голосування шляхом складання протоколу з позначкою уточнений. Ми бажаємо вам всього самого найкращого. Просимо передати наші найкращі побажання усім вашим колегам. Наразі сьогодні чекають понад 60 протоколів з мокрими печатками, тобто загалом більше сотні планують прийняти сьогодні, якщо врахувати, що вчора і позавчора прийняли загалом 42 протоколи з округів. Нині здає свої протоколи Дніпропетровська область, так само чекають Рівненську і, зрештою, всі ті, які вже перейшли за 100%. Проблемні округи сьогодні не чекають, лише електронні дані. Окрім того, на 12-ту годину Всеукраїнське об'єднання «Свобода» анонсувало мітинг під стінами ЦВК, мовляв, неправильно порахували голоси. Наразі більше сотні людей із прапорами «Свободи» знаходяться під будівлею Центрвиборчкому, але вони абсолютно спокійно поводяться, просто стоять, не галасують. Але в самій будівлі ЦВК, а так само на підступах до неї, дуже багато людей у камуфляжі. Причому різно камуфляжованих людей, да, це може бути і міліція, і Державна служба охорони, і інші люди. Хто вони, не представляються, але можна говорити про те, що в самому холі кілька десятків людей чергують біля ліфтів, в фойє, а так само на кожному з поверхів. Навколо є кілька десятків автобусів, мікроавтобусів, які, власне, приїхали разом із міліціонерами в повній амуніції. Ми залишаємося в Центрвиборчкомі, слідкуємо за розвитком подій і пообіцяємо проінформувати про перебіг далі. Студія. Дякую, Лена. Олена Центила сьогодні стежить за підрахунком голосів у ЦВК. Їм залишилося працювати менше половини відсотка. Закінчили підрахунок і на 138-му виборчому окрузі в Одеській області, де були затримки. Там лідирує самовисуванець Іван Фурсін. Робота з протоколами тривала майже 3 доби. Завершили підрахунок лише сьогодні під ранок. Причиною такої затримки члени комісії називають численні помилки в протоколах територіальних виборчих комісій. На допрацювання виправлення окружком повернув понад 20 протоколів. Головна затримка в підготовці кадрових посад, так сказати, керівного складу. Дуже багато помилок роблять, особливо в протоколах. Дуже невідповідально відносяться багато нових людей. І от приходилося повертати на уточнення і не одну комісію. Якою буде нова коаліція в парламенті – головне питання на політичному фронті. Новообрані депутати намагаються домовитись між собою і готують пропозиції для колег. Про що торгуються у парламенті, які результати – дивіться в наступному матеріалі. На третій день розмов про коаліцію з'явилася вона, та сама угода. Показали одразу два тексти – «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт». 48 сторінок – це коаліційна угода від «Блоку Петра Порошенка». Переважно тут закони і реформи першочергові. Про саму коаліцію пишуть, вона відкрита для кого завгодно, але за згодою інших. І вийти з неї мовчки не вийде. Попередити потрібно хоча б за 10 днів, і той, хто вийшов, ризикує залишитися без свого міністра. Його негайно ж може звільнити Рада. Якщо Кабмін порушить угоду, його відправлять у відставку, і депутати зобов'язуються це забезпечити. А щоб міністри не розслаблялися, щомісяця увесь Кабмін чекають біля трибуни зі звітом. У Яценюка угода скромніша, всього на 2,5 сторінки. Здебільшого про Кабмін і міністрів пропонують, щоб кандидатів висували партії. Далі претендентів чекають 2-годинні публічні слухання із презентацією реформ.
Але вибирати все одно буде парламент за своїми політичними інтересами. Поки ж спільного у двох угодах те, що бачите на своїй лаві, хочуть Батьківщину, Самопоміч і радикальну партію Ляшка. Але тепер у партії головна боротьба за право першої ночі. Чию угоду підпишуть? Кожен ковдру тягне на себе. Політична партія «Народний фронт», яка посіла перше місце на цих парламентських виборах, зобов'язана розпочати процес формування коаліції. Якщо коаліція не сформовується на цих принципах, то це абсолютно нормально. Інша партія бере на себе процес формування коаліції, і тоді в країні буде інший прем'єр-міністр. Блок Петра Порошенка, наша команда, по попереднім розрахункам отримує найбільшу фракцію в парламенті. Я мову веду за багатомандатні округа і одномандатні округа. Мова йде про наших мажоритарних кандидатів. За кількістю голосів ми лідируємо, оскільки я переконаний у тому, що на вибори ходять не проценти, на вибори ходять люди. Майбутня фракція партії блоку Петра Порошенка складає десь від 120 там до 125 депутатів, і частина ще самовисуванців може до неї приєднатися, в той час як фракція Народного фронту десь орієнтовно 80 депутатів. Тобто фізично президентська фракція більша. І, звичайно, це дає підстави для якихось підкулуарних ігор. Яценюк може спробувати створити коаліцію під себе, президент – коаліцію під себе. Про квоти ніби всі мовчать і всі розуміють, за кожне крісло битва, а за деякі ціла війна. Представники Народного фронту мають і прем'єр-міністра, і спікера. Отут от питання, скажімо, чи вдасться їм зберегти за собою спікера. Знак питання, так? Тому що радше за все ні. Силовий блок – це дуже важливий ресурс. На жаль, Кабінет міністрів за ці півроку, які він працює, не показав свою ефективність хоча б в якомусь одному напрямку. Насправді жодної реформи не те, що не проведено, навіть не розпочато. Політтехнологи намалювали гарну картинку. Наше головне завдання на сьогодні – зробити все для того, щоб ми все-таки досягли консенсусу при укладенні коаліційної угоди, а не компромісу. На коаліційні пропозиції відповіли тільки в Батьківщині. Одразу із застереженням. Їм не треба міністерських крісел. Їм і не пропонують. Нам спільними зусиллями треба створити єдину коаліційну угоду, яка врахує всі пропозиції всіх команд. В Самопомочі мовчать, подейкують їхньому лідеру, пропонують крісло віце-прем'єра. Торги тривають. Олександра Казакова, Катерина Лисенко, Алла Матюшок, телеканал «Інтер». Газові переговори у форматі «Україна-Росія-ЄС» у Брюсселі завершилися нічим. Вночі протягом майже 10 годин сторони намагались домовитись про постачання Україні російського блакитного палива у зимовий період. Однак жодного документа так і не підписали. Делегація «Газпрому» покинула переговори у Брюсселі і повернулась до Москви. Як заявив представник російської компанії Сергій Купріянов, «Газпром» очікує інформації про хід переговорів Єврокомісії України. Без цього продовжувати тристоронній діалог росіяни не збираються. Євросоюз погрожує припинити реверсні поставки газу, якщо Київ не домовиться з Москвою. Про це напередодні заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, в ЄС побоюється, що через конфлікт Росії з Україною під загрозою опиниться транзит російського газу в саму Європу. Якщо це станеться, то країни ЄС будуть використовувати газові запаси, щоб забезпечити теплом своїх людей. Відповідно, на реверс до України просто нічого не лишиться, підкреслила канцлер Німеччини. У Росії порушили справу за напад на російське посольство у Києві у червні 2014 року. Про це повідомили у слідчому комітеті Федерації. Його очільник Маркін заявив, провадження відкрили щодо, далі дослівно, радикально налаштованих членів націоналістичних збройних формувань «Правий сектор», «Самооборони Майдану» та інших невстановлених націоналістів. Нагадаю, 14 червня учасники акції протесту під посольством закидали будівлю камінням і димовими шашками. Розбили кілька вікон, перевернули автівки, що належали дипломатам. Люди вийшли на акцію протесту якраз того дня, коли російські терористи поблизу Луганського аеропорту збили український Іл-76. Тоді загинуло 49 військових.
На сотні українських військових, що повертаються із зони АТО, у мирному житті чекає купа проблем. Найважче доводиться тим, хто був важко поранений чи залишився калікою. Після госпіталів таким хлопцям потрібне дороге і тривале лікування, яке держава не може забезпечити. Далі історії тих, кому пощастило вижити на війні, але пекло на цьому не закінчилося. Призваний був 12 травня 2014 року, в цьому році, згідно указу президента. А поранений коли був? Поранення отримав теж 12 числа, але ж у вересні місяці. Відтоді рядовий 14-го батальйону тероборони Олександр на лікуванні. Контузія і гематома на нирках. Від осколка великокаліберної міни врятував бронежилет. Про свої післяфронтові поневіряння Саша розповідає неохоче. Поки лежав у лікарні, лікували безкоштовно. А от коли виписали, всі витрати стали його особистою турботою. Фінансова сторона кусається і дуже. І що саме цікаве, це далеко не кінець. Учитуючи той факт, що ще направляють Київський інститут нейрохірургії. Таких, як Сашко, зараз сотні. Держава, як правило, забезпечує тільки початковий курс лікування і виділяє разову допомогу. Далі самі. Ну а про елементарну психологічну реабілітацію мова навіть і не йде. То, що відбувало, от, по крайній мірі, з афганським синдромом, це буде повторення, але більш жорстке повторення. Не так багато людей, які зможуть справитися внутрішньо з тим, що зараз відбувається. У радянській поствоєнній хроніці фронтовиків-інвалідів майже немає. Велика країна не хотіла показувати, якою ціною дісталася перемога. Віктор Соколов у 45-му отримав важке поранення під румунськими яссами. Згадує, в перші роки пенсії після війни 300 карбованців з інвалідності ледь вистачало на тиждень. Дуже багато було ранених, без ногів. Правильно побирались, ходили. Государство не очень-то внимательно к этим людям. Эти люди, они как бы нахлебники у государства. Вот. Ну, такие люди нужны. Чи не чекає подібна доля і ветеранів АТО? Якщо мобілізованим бійцям держава ще хоч якось допомагає, то доля добровольців – турбота виключно волонтерів. Дуже тяжко добитися допомоги від держави. По бумагам, да, є допомога. Доброволець Олег Толмачов сподівається, що все-таки стане на ноги і буде ходити. Вже 2 місяці він прикутий до ліжка, повністю роздроблена кістка ноги. Єдиний шанс на повноцінне життя – дорога операція. Гроші збирають волонтери. Сума 94 тисячі, в общем, указана на всі забор ткані, там, вирощування непосередньо клеток. Такі більш дорогостоючі лічення, то, звісно, держава вряд ли буде доплачувати. Не такого рівня у нас ще страна, не на такому рівні. Тільки за тиждень волонтери вже знайшли майже 10 тисяч гривень. Тому вся надія Олега тільки на простих людей. Максим Кошелєв, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Вночі на кордоні Полтавської Дніпропетровської областей з гранатомета обстріляли інкасаторський автомобіль. Двоє співробітників держохорони і двоє інкасаторів загинули. Коли на місце прибули правоохоронці, сейф у машині був відчинений і порожній. Скільки грошей викрали, поки що невідомо. Автівка належала одному з комерційних банків, їхала з Києва до Дніпропетровська. Пограбування було чітко сплановане. На шляху машини злодії двічі влаштовували засідки. Автомобиль двигался в районе села Бродщина, это Полтавская область, въезд в Днепропетровск. Был обстрелян с гранатометов. Дело было сделано порядка 3 выстрелов. Ехал в область села Лешкивка, он был окончательно остановлен выстрелом из гранатомета. Вночі у столиці палав найстаріший кінотеатр міста – «Жовтень». Свідки кажуть, під час вечірнього сеансу невідомі на задніх рядах підпалили чи то фаєр, чи димову шашку. На той момент у залі було близько 60 глядачів. Вогонь почав швидко поширюватися, люди встигли покинути залу, тож постраждалих немає. Гасити вогонь прибули 22 пожежні машини. З полум'ям боролися 4 години. Огонь поднялся между сидений и очень быстро разгорелся, буквально доставал уже сразу через несколько секунд до потолка. Вот, там через какую-то минуту нашли наконец-то первый огнетушитель. Молодой человек попытался начать тушить, но вторым уже даже не воспользовались. Да, вторым уже не воспользовались, потому что пламя начало обдавать уже очень сильно. Площадь 300 квадратных метров возгорания. По поводу причин и обстоятельств возникновения пожара ничего сказать пока что нельзя.
Нагадаю, у грудні 2013 року у господарський суд Києва було подано позов про виселення кінотеатру «Жовтень» з приміщення. Ініціатор позову – Київрада, а саме Департамент комунальної власності Києва. Там вважають, що орендарі безпідставно користуються майном громади. Натомість орендарі, а це товариство з обмеженою відповідальністю, твердять, що їх просто хочуть викинути з будівлі. Суд у цій справі призначено на лютий. Мер Києва Віталій Кличко вже заявив, що кінотеатр відбудують і не дозволять приватизувати. А завтра під стінами КМДА кияни планують провести акцію «Поверніть Жовтень». З Луганської області до Харківської вивезли перших ув'язнених. Жінки з червонопартизанської колонії, розташованої за 100 метрів від російського кордону, понад місяць жили під обстрілами і ховалися у підвалах. Тюремники довго не могли домовитись про коридор для безпечного вивозу людей. Проте нарешті бойовики випустили жінок. Спочатку їх вивезли в СІЗО у Старобільську, а днями доправили до Харкова. Докладніше дивіться сюжет. Христина займається звичною для себе справою – шиє камуфляж для військових. Вона – швачка, хоча останнім часом голку до рук майже не брала. Не до того було. Прийшли ополченці на границю, потім прийшла Нацгвардія. І почали вони воювати між собою, звісно, на нашій території. Наш начальник нас спасав, водив в бомбоубежище. 170 ув'язнених колонії ховалися в бомбосховищі з червня. Увесь цей час начальник виправного закладу намагався домовитися з терористами про коридор, щоб вивезти жінок у безпечне місце. Дуже-дуже сильно стріляли. Танки, гради, ну, вся тяжела техніка. І самоліти теж вивозили. Ну, і поки прикатилась тишина, нас, ну, він нас погрузив в автобуси і перевез на Луганське місто. Перші тюремники знехтували правилами безпеки. Везли жінок не в автозаках, а в звичайних автобусах, аби швидше. Тепер вони відбуватимуть покарання у Качанівській колонії. Щоправда, блок Юлії Тимошенко, яка теж тут побувала, не дістанеться нікому. Він досі опечатаний, але місця і так вистачає. Після недавньої амністії колонія заповнена лише наполовину. Проблема була немножко психологічна в тому плані, що от вони переживали, що їх плохо, ну, якби, восприймуть тут. Ну, всі наші осуждені дуже добре к ним віднеслись. Верхньої одежди не було ні у кого. От 171 чоловік, всі без верхньої одежди були. От. І дівчата почали самі там давати свої світера. Жінки хоч і обжилися на Харківщині, однак мріють повернутися. Ледь не всі вони з Луганщини. Там залишилися батьки і діти, з якими майже немає зв'язку. А в колонії кажуть, якщо буде потреби, приймуть інших ув'язнів-біженців. Лідія Калініна, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. До 24 листопада, Дня пам'яті жертв Голодомору, Полтавщина має позбутися усіх пам'ятників Леніну. Таке рішення ухвалив голова Полтавської облдержадміністрації. Щоб виконати це розпорядження, потрібно демонтувати по 5 іллічів щодня, підрахували наші кореспонденти. 109 пам'ятників Леніну за останні 8 місяців знесли на Полтавщині. Губернатор області вирішив, треба позбутися і тих, які поки ще залишаються. При цьому запевняє, вандалізму не буде. Осталось приблизно 117 пам'ятників. Пам'ятники повинні бути демонтовані, організовані, і вони будуть передані в місцеві музеї або там міста зберігання. У селі Перший Лиман колгосп раніше мав назву «Заповіт Леніна». Той же пам'ятник вождю встановили у центрі села ще всередині 60-х. Сільський голова каже, що робити з Леніним вирішуватимуть усією громадою. Виноситиметься дане питання на сесію сільської ради. І з подальшим, я думаю, що будемо сходку жителів села і вирішувати питання, як в подальшому, що робити із даним пам'ятником. Думки ж самих селян різняться. Це революція була, це історія ще той. Хай його поставили, хай він і стоїть, він нікому не мішає. Постать цієї людини пов'язана з геноцидом українського народу в 32-33 роках. Я вважаю, що цей режим українці підтримувати не повинні. У Решетилівці з пам'ятником Леніну розпрощалися ще наприкінці зими. На його місці зараз клумба, поруч дитячий майданчик, фонтан. Тепер це одне з улюблених місць відпочинку жителів і гостей містечка. Ось бачите, на цьому місці стояв колись істукан. А сьогодні тут і квіти, і діти, і молоді мами з колясками. І дуже приємно це все бачити. Слава Богу, що настали часи, коли цей ідол знищений. Щоб виконати розпорядження голови облдержадміністрації, потрібно буде кожного дня зносити щонайменше по 5 монументів. Але перед цим треба отримати дозвіл громади і знайти кошти. Адже гроші для демонтажу в місцевих бюджетах не передбачені. Сергій Ружицький, новини, телеканал «Інтер».
У мене все. Дякую за увагу і прощаюсь до 14-ї. Хорошого дня.